Поки на вулиці літо і з Києва починають потихеньку попереджати про можливі проблеми з газом під час опалювального сезону, Волинь чекати не стала. У нас проблеми вже. Щоправда, не просто з газом, а з Волиньгазом. Буквально у минулій програмі розповідав про те, як працівники вже згаданої компанії перевтілились в археологів і без дозволів, звісно, зайнялися розкопками у старій історичній частині Луцька. Всі випуски програми, як і окремо кожен сюжетів до слова, завжди можете переглянути на нашому YouTube-каналі «12-й канал». Підписуйтесь. Та схоже, не археологією єдиною. Схоже, лаври піротехніків теж спокою газівникам не дають. У селі Шклинь Луцького району після ремонтних робіт працівників Волиньгазу вибухнув, а потім і яскраво дотла згорів будинок. На той час вдома була 85-річна господиня, яка чудом зуміла не просто вижити, а й вибігти на вулицю та покликати допомогу. Однак, попри всі намагання людей загасити полум'я, будинок пенсіонерки за 20 хвилин вигорів практично повністю. Як таке взагалі могло статись і чи точно винні газівники? Може, просто співпало? Виникають резонні питання. Значить, по порядку. Перед тим, як приступити до тих ремонтних робіт, волиньгазівці мали позаглушувати всі крани на стояках кожного будинку по лінії газопроводу. Також необхідно було під підпис ознайомити людей з тим, що здійснюватимуться роботи, і тільки після того виконувати їх. Не скажу про підписи, можливо, і були, можливо, з'явилися, як кажуть у нас на Полісі, постфактум, а от кран на стояку одного з будинків не заглушили. Принаймні, так стверджують очевидці. Чи газівники самі були вглушені, чи просто халатно поставились до своїх обов'язків, невідомо. Але якщо вірити сину постраждалої, лише після того, як пожежу загасили, вони перекрили газ на стояку. Тому диво дивне, що тільки одним вибухом усе обійшлося. Представники внутрішньої безпеки Волиньгазу зараз разом із правоохоронцями проводять перевірку всіх обставин, але вже відкрито кримінальне провадження за порушення вимог пожежної або техногенної безпеки. І мені дуже хочеться дочекатись результатів перевірки, встановлення винних та доведення до логічного кінця кримінальної справи. І так, матюкатись теж хочеться. Але 85-річній бабусі цим вже не допоможеш, і все, що їй лишається, просто плакати після ремонтних робіт біля згарища.